речі, за які відповідають люди. Наприклад, паркування – це така проблема, яка стосується безпосередньо кожного з нас, особливо киян. Коли місто запарковане автівками, громадський транспорт не може приїхати. Це є незручно для кожного. Збуття. В Україні люди не завжди звикли викидати сміття у смітники або сортувати сміття. Справа зараз. Ви мене маєте чути, шановні наші глядачі. Справа в тому, що у нас тут відбувся якийсь збій по напрузі. Дуже сильно все глюкнуло. Зараз ми розбираємося, що саме сталося. Зараз ми відновимо трансляцію. Але люди самоорганізовуються і прибирають. Люди беруть на себе відповідальність за ті сфери, в яких держава відповідальності не бере. І ось це є та ознака європейської країни і європейського суспільства, яка є основною і ключовою для того, щоб були зміни в країні. Зміни в країні відбуваються не тільки тоді, коли влада змінюється, це те, про що ми всі говоримо. Зміни в країні відбуваються тоді, коли змінюється суспільство. Ми з вами є хорошим прикладом того, що українське суспільство стає на шлях змін. Дуже важливо вміти виборювати свої права на Майдані. Це те, що ми робимо зараз з вами. Це те, що попри холод, попри... Так, добрий вечір, Ірина. Ще раз повторюю для тих, хто до нас приєднався. У нас відбувся перепад напруги якийсь. Мабуть, УПС не витримав всього. І все трошки глюкнуло. Зараз ми все переналаштуємо. Зараз з'явиться картинка. Поки що йде тільки аудіо. Вистоювати свою гідність у кожній ситуації життєвій. І тоді, коли кожен з нас буде єдиним громадянином і громадянином, який свої права, наша держава зміниться. Зміниться суспільство, ми змінимо владу, зміниться країна. Я вірю в те, що ми маємо сили це зробити. Є громадян є хорошим прикладом. І закликаю вас, будьмо разом, разом сила. Дякую вам. Правда? А давайте ми подякуємо так, як вміємо. Дякуємо! Дякуємо!